Їхати з льодової гірки на гумовій камері не обов'язково їхати за кордон. Це можна зробити в Україні. Спуск на тюбі нагадує дитячі забавки, коли після школи діти катаються на портфелях з льодової гірки. Але з більшим розмахом. Сноутюбінг виник у Канаді 25 років тому. Згодом набув популярності в Європі. І ось тепер дістався України. Одна з перших наїздниць українського тюба після першого спуску не приховує свого захоплення. Ну, відчуття просто супер. Не хочеться уходити, поки не закроють сноутюб. Скорость, ну, нормальна, коли укатають горку, немножко навіть страшно. Конструкція тюба зовсім проста. Пластикове днище з клапаном для камери і гумова камера, як від вантажного автомобіля. Але попри свою примітивність, це спорядження закуповують у Канаді. Вітчизняний пластик надто крихкий на морозі. Існують кілька видів тюбів, тому підібрати відповідний – святий обов'язок інструктора. Дніще є у нас двох видів – менш скользке і більш скользке. Чорне – воно більш скользке, тому що не має ніяких пор. А біле – воно більш шероховате, тому катить намного менше. Поэтому для дітей і для тих, хто перший раз катається, ми видаємо тільки білий тюб. З огляду на шалену популярність тюба як у дітей, так і у дорослих, наступного року планується відкрити спеціальну трасу лише для тюбів. А нині доводиться ділити лижню зі сноубордистами та лижниками. Олена Михайловська, Сергій Азаренко, 5 канал.